11 травня цього року у місті Сокаль на Львівщині подружжя пенсіонерів саме поверталося з городу додому. Раптом почалася гроза. Блискавка влучила чоловікові в голову, і він помер на місці. Жінка знепритомніла, її госпіталізували. А дід йшов вперед, я взаду йшла. І я чую, що я нерухома. Тільки тут руки в мене і голова робила, тільки ноги нічого не робили. І я думаю, то його. Я думаю, дід мене покинув і пішов. Але як я обернулася, думаю, дід лежить. Зараз здоров'ю жінки вже нічого не загрожує. А на цих кадрах зруйновані стіни – це все, що залишилося від хати патрульного у місті Здолбунів на Рівненщині. 18 травня серед ночі куляста блискавка влучила в будинок, де саме спало подружжя та їхній однорічний малюк. Хата зайнялася за лічені хвилини. Родина ледве врятувалася. Вона влучила в дах і просто пробила весь дах. І пролетіла, зупинилася вона у нас в кімнаті з малим. Я просто лежу, дивлюсь, отак пролітає. Сильний вибух, хвиля. Зараз постраждалі рахують, скільки грошей потрібно, щоб відновити житло, а поки що їх обіцяють прихистити сусіди. Щороку від ударів блискавок в Україні помирають десятки людей, руйнуються сотні будинків, від деяких залишається тільки попіл. Утім, в багатьох випадках лихові можна було запобігти, кажуть експерти. Технічний директор із будівництва Олександр Дрик показує нам громовідвідну систему одного зі столичних хмарочосів. Саме вона убезпечує будівлю від можливих руйнувань під час негоди. Провод катанка, яка спускається і приходить к заземлителю. Тобто вона йде по фасаду нашого здання, поверх стекла. І підзамівається, що в принципі при ударі, можливо, вероятному ударі молнії, з определеним шагом, тобто вона все-таки попаде в неї. Фахівець зазначає, за правилами безпеки громовідводи мають встановлювати як у багатоповерхівках, так і в приватних будинках. Чоловік пригадує, торік у липні куляста блискавка влучила в школу на Одещині. Приміщення вигоріло майже вщент. Як з'ясували потім надзвичайники, у будівлі після ремонту просто забули поставити громовідвід. Якщо ж гроза зненацька застала вас на дворі, спеціалісти радять дотримуватись простих, але дієвих правил. Ніколи не ховайтеся під деревами, вони лише притягують блискавку. Уникайте також водойм. Не найкраще укриття і зупинки транспорту та альтанки, адже зазвичай їхні каркаси металеві. Зніміть із себе всі прикраси та вимкніть гаджети. Якщо не встигаєте добігти до будинку, зайдіть у якусь заглибину. Присядьте в так званій позі дитини, нахиліть голову до колін та обхопіть їх руками і перечекайте. Та навіть якщо під час сильної грози ви залишилися вдома, все одно варто подбати про безпеку. Ми рекомендуємо, якщо ви знаходитесь в квартирі, це закрити вікна, по можливості повідключати всі електроприлади і не користуватися водою. Тим часом жителі більшості європейських країн мають доступ до так званої грозової карти. Зайшовши на сайт із будь-якого пристрою, можна відстежити, в якому районі міста, на якій вулиці, ймовірні сильні грози з блискавками. Інформація оновлюється щокілька хвилин. А ця система дозволяє генерувати СМС і предупреждать человека или, допустим, какие-то там организации за там 10, 15, 20 минут, что позволит как-то хотя бы минимально, но минимизировать те последствия, которые могут быть. В Україні ж доступ до грозової карти поки що відкрито лише для працівників деяких лабораторій. Тим часом надзвичайники повідомляють, сезон потужних злив у нас тільки починається і триватиме він аж до середини вересня. Тож радять стежити за прогнозами погоди і бути обачними. Адже українці часто недооцінюють потужної сили блискавки. А від її ударів, між іншим, щороку гине кілька сотень людей по всій Європі.